Всім вітання, хто дивиться наш YouTube канал. Ви мене питали таке запитання, як собаки сприйняли нового члена сім'ї. От зараз саме про це я вам і розповім. Тут, як ви бачите, у нас лежить Балу, який вкрав, десь гіляку з дерева зламав. А Ремус пішов вон в куточку їсть траву. Отже, приступимо, так сказати, до самого основного, як собаки сприйняли нового члена сім'ї. Як бачите, нашим собакам нічого не бракує. Балу собі як був бешкетник, так і далі залишився. От вже десь гіляку притаскав. Я сподіваюся, що це не він її зламав, а вітер. Довольний, як слон. Отже, якщо у вас з'являється хтось новий вдома, неважливо, це людина, чи тварина, чи взагалі нова обстановка, собаці треба завжди дати час на адаптацію. Так було і в нас. В перші дні їм було дуже цікаво, що ж це таке за новий запах, хто ж там так плаче, крекче. А потім вони нормально сприйняли, ми їх почали, кожен день їм давали нюхати новий запах, якісь речі, потім вже й почали підпускати ближче. Зараз все рівно ми боїмося залишати їх, так сказати, сам на сам з дитям, але я думаю, що з часом все-таки ми можемо залишити в одній кімнаті і собаку, і дитину. Зараз я не ризикую цим. Отже, треба давати, щоб собака звикав, і цей процес може тривати десь приблизно тиждень, півтора, в кого можливо і більше. Якщо собака, наприклад, дуже любить свою територію і дуже... Балу, не позорся, що ти робиш? І дуже, так скажемо, привикла до своєї території. Так як в нас дві собаки, вони мають один одного чим зайняти, вони собі тут дружать, бігають, скачуть, все разом, то їм і не дуже сильно було цікаво, хто там новий. Понюхали трішки, понюхали пару днів, а тепер вже більш-менш спокійно вони до цього всього процесу відносяться. От як бачите, Балу по барабану. Що там і що там, в нього є чим зайнятися. А Ремус у нас нянька. Ремус дуже сильно любить лежати біля колясочки. Ви вибачайте за такі краєвиди, звичайно, ну, де вони тінь собі знайшли і холод, там і знімаю їх. Ремус дуже сильно любить нянчити, сидіти біля колясочки. Правда, Ремус? Одним словом, доросла, розумна собака. Я йому колись казала, що Ремус, як народжу, будеш нянчити. От зараз Ремус ним і займається. Ремусичок. Ремус самий перший дуже сильно проявляв інтерес. Трошки так навіть і попіскував, коли чув, що дитя плаче. А зараз Ремус вже нормально це все сприймає. Сидить і чекає, коли йому дадуть добро понюхати поближче. Але так, щоб собаки якось агресивно реагували або ще якось так негативно, то такого немає. Собаки розумні, дорослі і адекватні. Тільки я сказала, що адекватні, як тут Балу своєю жопою вліз мені в кадр. Балу, для чого ти Ремуса дістаєш? Ти совість маєш чи ні? Отже, якщо у вас виникне подібна ситуація, Балу, що потрібно буде собаку познайомити чи з дитям, чи з дорослою людиною, просто дайте час на адаптацію. Спершу не підпускайте сильно близько, а з часом вони подружаться, будуть самими найкращими друзями. Дякую всім, хто подивився це коротке відео. Я думаю, що я в ньому відповіла на ваші запитання, як собаки сприйняли нового члена сім'ї. Надалі буду вам знімати відео про собак. Надіюсь, що скоро зніму відео з байкджорінгом, як я буду з ними їздити. І хочу двох вже в один велосипед поставити. І все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних і своїх хвостатих. Миру нам усім.